Спекотний серпень 2019 року. Поки запоріжці скаржаться на спеку, громадські організації збираються на великий брейнштормінг, шукають ідеї, як перетворити козацьку колиску та індустріальний центр на сучасне та активне місто. Ідея організувати об'єднання громадських організацій виникла у нас доволі спонтанно. Ми до цього співпрацювали з різними місцевими ГОшками, проте це ніколи не було такими офіційними робочими стосунками. Ми з колегою вирішили подати заявку на участь в алеї громадських організацій, яка була представлена на фестивалі Хортиця Фрідом. Проте стояти там одним в білій палаці здавалося нам якимось сумним і дуже самотнім. Тож ми вирішили покликати наших друзів-активістів на сніданок, випити кави та обговорити взагалі наші плани на активістське життя в Запоріжжі. І так народилася ідея об'єднати наші зусилля та виставитися всім разом під одним прапором об'єднання громадських організацій. Насправді ми дуже нервували, тому що це був фактично наш перший вихід на величезну публіку, фестиваль Хортиця Фрідом. Тому ми дуже довго обговорювали, дискутували в нашому офісі, чи варто нам брати участь, тому що є елемент безпеки. Коли ти розповідаєш в Запоріжжі для широкої аудиторії про ЛГБТ, це може бути трошки небезпечно. І ми дуже раді, що ми все ж таки ризикнули, вийшли на таку класну величезну аудиторію запорізьку, тому що за 2 дні фестивалю до нас не було жодних там гомофобних якихось претензій. Люди підходили, цікавилися. І це показує те, що дійсно наш світ змінюється, навіть не лише в столиці, а й в таких містах, як Запоріжжя. І ось він, день фестивалю. Кожна організація презентує себе на величезній локації фестивалю. Серед них і Гендер Зет. Головний сюрприз для відвідувачів – це аудіоекскурсія «Місто майбутнього». Кожен може потрапити у справжню машину часу і побачити, яким буде Запоріжжя у 2030 році. Тут добудовані мости через річку Дніпро, які вже стали легендою, вирішені екологічні проблеми, а ще ЛГБТ-прайди, які за 10 років уже не будуть чимось незвичним. Там були представлені інсталяції від різних організацій, в тому числі від нашої, від ZP Space. Ми зробили там такого, інсталювали пана Пакета величезного. Це він був такий символ засмічення одноразовим пластиком, і взагалі недбалого ставлення до довкілля. Також там було від Гендер Зет прекрасна інсталяція про права людини, точніше про те, як вони можуть порушуватись. Там був кордон з поліцейських, який змушений оточувати якісь правозахисні акції, що, звісно, ненормально. І людей закликали до того, щоб вони це побачили, як може бути і як в нас зараз є, щоб вони побачили цей контраст і могли долучитись до нашого міністерства ОГО, яке потім стояло там при виході з екскурсії. І там була інструкція і контакти наших організацій і опис, чим ми займаємось. Людям це було дійсно цікаво, бо вони приділяли свій час та увагу нашій локації, де були деякі, там буквально парочку, може, людей, які здивувалися, що тут кажуть про ЛГБТ, але вони були не негативні, а скоріш за все просто це консультували. А так більшість людей дійсно проявляли великий інтерес. Далі більше. Вже за пару місяців Гендер Зет бере участь у новому проєкті об'єднання ОГО. Це участь у форумі лідерів думок. Тепер Гендер Зет ще сміливіші. У них окрема локація, де вони презентують свою дружню пігулку. Це цукерка, яка насправді є ліками від гомофобії. Біля локації Гендер Зет збираються сотні людей. Цього активісти не очікували. Під час форуму лідерів думок ми презентували дружню пігулку для запоріжанок та запорожців, розказали про неї, роздали всім бажаючим, а також поділилися нашою дружною пігулкою із лідерами думок, які приїхали на форум, а саме з Ніною Соколовою та Олексієм Дурнєвим. У рамках форуму лідерів думок ми, як громадська організація, також виступили зі сцени та розказали про свою діяльність та про те, як бізнесу бути ЛГБТ-френдлі. Бо для нас це чи не вперше Гендер Зет репрезентували свою діяльність на міському масштабі, на міські події, публічно. І таким чином ми обговорили, куди ми взагалі хочемо, щоб рухалося наше місто, щоб у 2030-му, за 10 років, воно було крутим, модерним, привабливим для туристів, комфортним для його жителів, і що ми, як активісти, можемо зробити, і як ми будемо пропагувати наші цінності. Тому те, що ми робимо в ОГО, це перший крок до того, щоб об'єднати всю громаду Запоріжжя на те, щоб вирішувати проблеми разом і робити наше місто ще кращим. А це вже зима 2019 року.
Одна з організацій об'єднання ОГО, Запорізький центр молоді, проводить щорічний конкурс «Волонтер року». В одній з номінацій «Активіст року» представлений координатор ком'юніті-центру «Гендер Зет» Костянтин Андрієв. Він зізнається, до останнього не очікував, що може перемогти. Втім, зірки зійшлися. Почесну нагороду отримав саме він. Номінація «Волонтер громадський діяч» – це перш за все про людину, яка за рахунок власного часу, власних зусиль створює щось, аби покращити це громадянське суспільство. І цього року наша експертна комісія із представників міжнародних та всеукраїнських організацій вирішила, що найбільший вклад у розвиток громадянського суспільства, розвиток молоді і волонтерства серед молоді зробив саме Гендер Зет та його представник Костянтин Андрієв. Для мене, як організатора, перемога такої організації, як Гендер Зет, що працює з складними темами, із інтеграцією у суспільство окремих ком'юніті, надзвичайно важлива. Це показує те, що Запоріжжя насправді вже готове до того, щоб говорити про складні теми, і ми почали цей процес разом. Але і на цьому історія не закінчується. Деякі організації об'єднання ОГО долучилися до організаційного комітету Запоріжжя Прайду. Це один з перших випадків, коли Прайд в Україні організовують не лише ЛГБТ-активісти, а й союзники. А поки триває карантин, об'єднання ОГО пішло в онлайн. Знімає ролики на тему прав людини для Фейсбуку та Інстаграм. А також планує і далі змінювати місто.